як завжди, у цій порі з вами програма «Вухаті та хвостаті». І сьогодні ми познайомимо вас з Вікторією Скляр та її домашніми улюбленцями Жужею і Халіфом. Розкажемо про особливості цієї породи та покажемо, яких вухатих та хвостатих мають зірки вдома. Придбати такого вухатого та хвостатого родина Скляр навіть не планувала. Все життя вони були котолюбителями, проте після одного випадку вирішили, що обов'язково придбають собі собаку, а точніше йоркширського тер'єра. Ми поїхали на відпочинок до своїх рідних, а вони якраз взяли такого маленького собі песика двомісячного. І ми прожили в певний такий час довгий. І настільки звикли, до речі, чоловік захотів. Хоча ми не були прихильниками собак, у нас завжди були коти. Ну, а вийшло так, що ми звикли до цієї собачки. Приїхавши додому, ми вирішили, що ми хочемо таку теж собаку. Так і вийшло, що ми потім собі придбали. Йорки – тварини, які люблять своїх господарів та швидко звикають до їх гостей. Це надзвичайно добра та чудова порода. Незважаючи на свої невеликі розміри, вона дуже активна. Через це улюблениця Вікторії і отримала таке ім'я – Жужа. За родовідом, то вона має своє певне ім'я – Цефі. Так потрібно, щоб там на певну букву були названі цуценята. А чому Жужу? Ну, по-перше, коли вона рухалася маленькою, вони дуже такі спритні. І таке враження, що жужить муха. Ну, це перше. А по-друге, серіал був «Свати», і там дівчинка маленька, в неї така іграшка цікава була. Ну, тому так і вирішили, жужу-жужу причепилося. Так ми і називаємо її в себе вдома. Згідно з історичною довідкою, йорк виник у результаті схрещування двох невеликих порід – шотландського та англійського. Перші такі вуханчики були набагато більше, ніж їх сучасні побратими. Але в цілому вони дуже нагадують породу, яку ми можемо побачити нині. Йоркширський тер'єр, незважаючи на свої інколи крихітні розміри, дуже енергійний песик. І не дивно, адже спочатку ці вухаті та хвостаті були і декоративними іграшками, і безстрашними винищувачами щурів. На виставці собак йоркшири вперше з'явилися в 1861 році, а вже в 1866 вони отримали визнання. Їх почали реєструвати в англійській міжнародній організації «Кеннел-клубі». Незважаючи на своє робоче минуле, йорки швидко ставали улюбленцями вищого суспільства. Жінки вважали за краще носити їх на руках в якості живих іграшок-муфточок. Милі тварини змогли завоювати прихильність навіть у суворих чоловіків. До Америки ця порода була завезена в 1872 році. З тих пір кумедні маленькі собачки входять в топ найпопулярніших порід усього світу. Йоркширський тер'єр дуже любить дітей, і вони відповідають їм взаємністю. Адже у йоркширських тер'єрів чудовий характер, вони доброзичливі, ніколи не образять дитини. Всі ми знаємо, що малеча, пізнаючи світ, незграбно хапає та кидає речі. Тому не виключено, що дитина може, наприклад, потягнути за хвіст йоркширського тер'єра, що, звичайно ж, неприємно для собаки. Але ми можемо бути на 100% спокійні, що саме йоркширський тер'єр не проявить агресії. Вони завжди самі маленькі. І з дітками дуже, до речі, граються. У нас багато, до речі, друзів, теж йорків. І коли ми збираємося, оце стає тепліше, всі виходять подовше погуляти, нас багато збирається. І я от спостерігаю моєї подруги, хлопчик, то він ріс з маленького, з своєю собакою. Вона його дуже захищає. Не тільки там від інших собак, а взагалі незнайома людина. Оце дуже спостерігати цікаво, тому що вони ж взагалі-то, от читала я про них, що вони не вважають себе маленькими собаками. Вони можуть кинутися і на велику собаку, вони такі безстрашні. Тому вони дуже захищають дітей. Я думаю, що і діткам з такими маленькими собачками дуже цікаво гратися. Йоркширський тер'єр – ідеальна собака для міської квартири. Він дуже активний і розумний. Йорк завжди безстрашно захищає свого господаря і любить дітей. З іншими домашніми тваринами йорк також добре ладнає. Дома в нас живе кіт. Кіт старший, ніж наша собака.
Але сказати, що вони дуже дружні, не скажу, але в них такі приятельські стосунки, тому що дивлюся, іноді кіт сам задирається, коли йому хочеться погратися до собаки, і собака за ним буває бігає. Тобто, в принципі, уживаються вони, по крайній мірі, з котом нормально. В принципі, спілкуються теж дуже гарно. А інші породи – це вже як, якщо хазяїни цих тварин між собою спілкуються, вони теж звикають. Але частіше буває так, що не дуже інших пород вони сприймають як своїх друзів. Дресирувати таку породу нескладно. При вихованні Йорка господарю важливо постійно наполягати на своєму лідерстві. Вікторія привчала до команд свою вухату та хвостату граючись. Свою собаку дресирувала граючись. Просто граючись, смаколики даєш. Собачка любить якийсь фрукт, кусочок, там, чи спеціальні такі є смаколички для цуценя, для собак. І хочеться її пригостити. І просиш щось виконати якусь команду. Дуже швидко вчаться. От малечу я привчала, вони ж ходять в домашніх умовах на пеленочку, як котики там, наприклад. Це теж дуже зручно. Якщо, наприклад, хазяєвам нема коли вигулювати, то це дуже зручно. То дуже швидко вони. Оце 3-4 дні. І, в принципі, вони вже ходили на пеленочку. Ці собаки, вони дуже грайливі, вони дуже віддані, ну, як і кожна, в принципі, собака. Але настільки вони люблять своїх домашніх, всіх, хто проживає, і ти до них прив'язуєшся дуже швидко. Ну, не знаю, як їх можна не любити, як вони такі гарні, красиві, грайливі, вони дуже, хіба що тільки не скажуть, а так розуміють абсолютно все. Дуже швидко в грі звикають до команд, тому у нас взагалі таких проблем з послушанням, як кажуть, то немає. Гуляємо ми без поводка і ось у малечу теж стараємося так виховувати. Незважаючи на розкішну шубку, ці малюки дуже чутливі до низьких температур. Справа в тому, що їх шерсть не має підшерстка, а тому вона зігріває не краще, ніж волосся гріє людину. Коли ми говоримо про те, як доглядати за йоркширським тер'єром, це означає не тільки підтримання його здоров'я і правильне харчування, але і захист малюка від протягів. Багато хто вважає, що кумедні костюмчики, сукні, комбінезони – це лише примха заможних власників цих собак. Однак саме такий одяг збереже тварину від переохолодження. Травна система такого маленького собаки сильно відрізняється від системи травлення великої тварини. У нього часто можуть виникати проблеми з шлунково-кишковим трактом, тому господарям таких вуханчиків варто добре слідкувати за їх раціоном. У нас комбіноване харчування. Зранку, наприклад, вона вже ж доросла собака, то зранку я їй даю, наприклад, сухий корм, а вже увечері даю таку їжу, звичайно. Ну, як правило, якщо переходять на таке харчування, як людина, то творог дають, м'ясо. Взагалі це собака, вона повинна їсти м'ясо. І більшість раціону повинна складати м'ясо. Трошки каші даємо, фрукти, овочі, яблучко, там, наприклад, виноград дуже любить. Хоча виноград не, ну, вважається не дуже для них корисним. А так фрукти, овочі, каші, м'ясо – це так в раціоні обов'язково повинно бути творог. Окрім харчового раціону, варто слідкувати і за здоров'ям таких вухатих та хвостатих. Навесні найуразливішим місцем йорків, як і будь-яких тварин, є кліщі. Зараз у всіх собак найвразливіше – це кліщі, тому обережними треба бути всім, хто тримає собак. Це найперше, тому що в нас було вже таке вкусив кліщ, то дуже ми лікувалися, важка така хвороба, до речі. А так, взагалі, шлунково-кишковий тракт – це таке, що може підвести, так, тому що іноді буває проблеми саме в цьому напрямку. А так, в принципі, особливо такого нічого суперособливого при дотримуванні харчування нічого не буде. Йорки віддані своїм господарям і відмінно сходяться з іншими людьми. Це тварина, яка увесь день може знаходитися поруч з господарем – вдома, в подорожі або на веселій вечірці. Просто його присутність дивно нав'язлива і дуже приємна. Улюблениця Вікторії Жужа добре відчуває свою власницю.
знають мій голос, чекають уже під дверима, навіть якщо я не зайшла навіть в під'їзд, а вже відчуває моя собака, що я вже йду додому. Так, це правда. Хоча люблять всіх, і з усіма може і погуляти, і погратися, але перевагу віддає мені. Йоркширські тер'єри відрізняються життєрадісністю і енергійністю. Вони дуже активні, постійно перебувають у русі і не втрачають своїх мисливських здібностей. Гавкають багато, проте не надто голосно через малі легені. Таких вуханчиків добре мати людям, у яких є алергія. Дуже зручно, що ця маленька порода, вона зручна для квартири. Це по-перше. По-друге, що маленька собачка. По-друге, у них немає алергенів, які викликають у людей алергію, тому що взагалі їхня шерсть прирівнюється до людського волосу. В них немає підшерстка, і це не викликає у людей алергії. Тому це теж дуже зручно, якщо якісь такі певні зі здоров'ям проблеми є. Йоркширські тер'єри – популярна собака на різноманітних виставках. Вікторія також одного разу брала участь у ній. Улюблениця здобула схвальну оцінку від експертів виставки. Ми брали собаку як друга. Так, перед тим, як їй виповнилося рік, для оцінювання самої собаки, тому що собаки в нас клубні. І, звичайно, родовід є, всі документи, тому для цього обов'язково це потрібно було зробити. Сходити на виставку, там дають такий оцінювальний сертифікат, де прописано, що все в нормі по породі, і ставлять оцінку. В нас це відмінно, тому, в принципі, один раз ми були на виставці. А так, особливо, немає коли, і друзів, ну, ми звикли так собі дружити, та і все. А от наш тато цуценяток наших, то дуже він мінік, дуже там багато в нього різних нагород з виставок, то такий у нас титулований тато. Як і будь-який собака, йорки – бешкетуни. Коли вони ще маленькі, то можуть пошкодити меблі, проводку та інші речі. Однак із дорослішанням стають господарями свого помешкання. Тож, якщо ви поставили капці не в призначеному місці, то ночувайтеся. Гризла трохи було провода, там від комп'ютера. А так, трошки взуття, ну це буквально поки маленька, а зараз абсолютно ніякої немає шкоди. От ніколи ми її не сваримо, тому що нема за що. Ну єдине тільки, якщо іноді буває там заграється, забіжить, то сваримо, щоб команду до мене вона виконувала так, як потрібно. А так, в принципі, особливих проблем немає. 13 хвилин промайнули швидко, тож нам уже час прощатися. З вами була програма «Вухаті та хвостаті». Побачимось наступного тижня.